Тут в нас вхід тільки для хворих людей з проявами респіраторними захворювання та температурою. Головна медична сестра Старокостянтинівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Процюк показує ізолятор. Він знаходиться в окремому корпусі. В кабінеті лікар приймає пацієнта. За словами Олени Процюк, хворим з підозрою на ковід лікарі роблять швидкий тест. Як розповів директор підприємства Анатолій Швець, кількість таких хворих за останній тиждень збільшилася. Маємо 100 пацієнтів, які лікуються на дому амбулаторно. Десь відсотків 40 – це працездатний вік, остальне – це люди пенсійного віку. Ну, і я говорив, що є троє дітей і, на жаль, є 4 наших медичних працівників. Про кількість хворих, які лікуються в стаціонарі, телефоном розповіла директорка комунального некомерційного підприємства Старокостянтинівська багатопрофільна лікарня Людмила Гнатюк. Всього було пацієнтів 111. Виникла потреба ще збільшувати кількість ліжкового фонду, і ми звільнили другий поверх і теж там готуємо підготовуємо приміщення для можливої госпіталізації. Через таку кількість хворих, розповідає начальник штабу із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Старокостянтинівської громади Ігор Михалечко, у громаді посилили карантинні заходи. Ресторан може працювати до 24 і 7 потім вже. Гості мають бути, по-перше, всі громадяни України, ніхто не має права зараз заходити ні в заклади харчування, ні в магазини без масок. Це по-перше. По-друге, повинна бути дистанція і повинна бути кількість наповнення цих барів і ресторанів. При цьому повинно бути, значить, не більше 4 людей за столиком. Присутні 4 людей за столиком, і відстань між столиками повинна бути не менше 1,5-2 метри. Як зазначив Ігор Михалечко, заклади громадського харчування та розважальні заклади можуть бути заповнені на 50%. Від відвідувачів не вимагатимуть сертифікату про вакцинацію. За його словами, у громадському транспорті кількість пасажирів має відповідати кількості місць для сидіння. Водій та пасажири мають бути в масках. Водій автобуса Сергій Процик так говорить про карантинні обмеження. Вроді з сьогоднішнього дня казали, чи завтрашнього, точно не скажу вам. Бо нас предупреждали, що має таке бути. За словами Ігоря Михалечка, дотримання карантину контролюватиме поліція. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.